Привіт, друзі! З вами програма «IT та українці» на Brain TV і Божена Шеремета. Сьогодні ми на Поштовій площі. Час і місце перших слів про кохання і романтичних побачень. І трошки слів про IT. Поїхали! Даже не знаю. Нет, не знакома мне. Тоже не знаю, тоже не знаю. Давайте ви скажете нам, чим вони займаються, і ми вам тоді спробуємо відповісти. Мабуть, ще не знаю жодного фонду. Ой, ви знаєте, я не в IT-сфері, тому я... Ніяких, тому що ми з Севастополя. Ну, є компанія у нас, Ukraine Microsoft, яка SharePoint продвигає. Ну, фонди, які спонсують молодих розробників, які мають якісь проекти. Мета каналу Brain TV, щоб його дивились так, як дивляться футбол. Чесно кажучи, ні, не буду навіть щось там видумувати, не знаю. Ні. Не знаю. Думаєш, Facebook? Ні, разве? Facebook. Facebook. Принять это. Ні, не знаю. Не слышал. Цукерберг? Да. То есть, что Facebook купил? Я не знаю. Я не знаю. Мабуть, ще якась американська компанія. Тестувальщик, мабуть, тестує різні програми, приложення різні. Ну, наверное, что-то тестует. А тестує що? А ну, наверное, посещає. Можна тестувати, в принципі, нагрузки серверів. Это 100%. Можливо, нові розробки які-небудь. Тестують програми обеспечення. Мабуть, що тестують нові технології, нові якісь дизайни, які створили. Чоловік, який перевіряє правильне виконання роботи програми, яку написав розробник. Тестує програми на їхню працездатність, тобто всі помилки, які можуть виникати при роботі цієї програми і так далі. Екзамен закінчено. Сьогодні ми були на Поштовій площі і ми дізналися, що тут є багато учнів, багато парочок, і вони дещо знають про ті, що вже радує. Чекайте нас в інших місцях Києва скоро з Brain TV. До побачення!